Ми не визнаємо цього політичного фарсу. І з нашими колегами ми зареєстрували постанову номер 5135, якою передбачається невизнання результатів виборів, які пройшли на тимчасово окупованих територіях України та Грузії. Закликаємо президента порушити питання на Генеральній асамблеї ООН, де він зараз перебуває. Делегація України в ООН має використати всі наявні засоби для міжнародного невизнання незаконних парламентських виборів у Росії. Міністерство закордонних справ повинно провести таку ж роботу і з іншими міжнародними організаціями, а також з парламентськими асамблеями. Цей фарс неможливо визнати.